У Дніпрі на Гарячому упіймали двох зловмисниць, що в супермаркетах обкрадали покупців. Схема, за якою діяли молодиці, доволі розповсюджена. У торговельному закладі вони підходили впритул до обраної жертви і, відволікаючи увагу, з кишень цупили гаманці та мобільні телефони. В одній з крамниць менше ніж за 10 хвилин їм вдалося скоїти два таких злочини, які й зафільмували камери спостереження. Задоволені своєю спритністю, крадійки вже прямували до виходу. Але там на них чекали оперативники, які провели затримання. Ними виявилось дві жінки 26 та 24 років, уроженки Донецької області. Вказаним фактом було відкрите кримінальне провадження за частину 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 5 років.